І мені кажуть, що є речник командування повітряних сил України Ілля Євлаш нас на зв'язку. Пане Ілія, доброго дня вам. Вітаю, студія «Слава Україні». Героям слава. Хотіла поцікавитися. Пам'ятаєте, ви говорили, що трошки була інша тактика до цієї ночі, фактично, так? Розвідувальні безпілотники застосовував ворог. Ну, зараз була атака з шахедами, так? 24 шахеди. До речі, звідки вони летіли? І чому так змінилася, якби зараз тактика? До чого готується ворог? Які прогнози? Ну, 24 шахеди – це було позавчора, сьогодні було 13, 12 з яких ми збили. Власне кажучи, тактика, ну, рідко вже можна знайти якісь особливості, відмінності, які зараз є у російської окупаційної армії. Переважно вони застосовують одні і ті ж місця пусків – це мис Чауда або Приморсько-Ахтарськ з території Російської Федерації, та також використовують Курську та Білгородську області. Можуть використовувати почерговий пуск своїх дронів, щось запускати з півдня, щось запускати з Білгородської області, чередувати їх в часі. Потім ці дрони можуть перегруповуватися десь в центрі і заходити вже, наприклад, перед самим ударом, розділятися і заходити з різних боків на місце. Що, власне, ускладнює дещо роботу нашим мобільним вогневим групам. Однак ми бачимо, що майже 100%, а подекуди і 100% цілей, які запускає по нам ворог, вони всі знищуються. Ну, а щодо розвідувальних дронів, які ви відзначили, то ворог після втрати досить серйозної своїх А-50-х, після втрати радіолокаційних станцій, в тому числі на території тимчасово окупованого Криму, звісно, що він має компенсувати якимось чином свої розвідувальні спроможності, тому зараз застосовуються різні їхні безпілотники, і досить часто ви можете бачити навіть повітряну тривогу, пов'язану саме з тим, що збивають ці безпілотники, яким вдається пробратися в тил нашої країни. Хотіла поцікавитися, а де найінтенсивніше ворог, в яких регіонах зараз він використовує саме дрон? І ті ж шахети, і розвідувальні безпілотники. Ну, найбільше, якщо ми говоримо про розвідувальні, то це Херсонщина і Харківщина. Там постійно знаходиться в повітряному просторі від одного до декількох безпілотників. Інколи їх кількість може сягати там близько 20, це ті, які фіксуються лише радарами. Досить складно їх виявити, оскільки вони зазвичай малопомітні, малорозмірні, застосовують композитні матеріали, так літають на різних висотах, тому не завжди вони відсвічують. Переважно ті, які ми бачимо на радарах, це дрони Зала, Суперками та Орлани, які вони застосовують. Можуть бути інші, можуть бути Куб, наприклад, чи ще якісь інші типи. Однак, ну, це переважно от саме такі зразки, які використовують в прифронтових територіях. Пане Іллі, хотіла поцікавитися. Ну, поки що ми не спостерігали такої масованої ракетної атаки, яка хвилями з боку ворога та спостерігається. Чи означає так, що ворог все ж таки готується до цього? Ну, просто заспокойте цивільних, чи справді може бути якимсь найближчим часом така масована ракетна атака, і як на, ну, і наша готовність до них? Я розумію, що ми завжди можемо знати, напевне, саме планів ворога, так, але ми маємо бути постійно готовими до того, що в будь-який момент може здійснитися якийсь комбінований пуск. Переважно ми це бачимо вночі, оскільки ворог розраховує на те, що саме в цю пору доби важче працювати нашим силам ППО. Однак ми бачимо, що навіть вночі досить гарні результати. Так, є, звичайно, проблеми з дефіцитом систем протиповітряної оборони, які можуть протистояти, зокрема, таким потужним ракетам, як «Кінжал», наприклад, аеробалістичним. Так, ми знаємо, що лише одна система в світі вже реально довела свою ефективність. Це система «Петріот». І ми потребуємо більше таких систем, які змогли би прикривати наш повітряний простір. Але, звичайно, що не варто розслаблятися. Ми інформуємо постійно людей на наших офіційних ресурсах, площадках, в Телеграмі, в WhatsApp, де повідомляємо про можливі загрози та пуски різного типу ракет, як крилатих, так і керованих, КАБів в тому числі, які зараз активно тероризують прифронтові території, зокрема Харківщину, Сумщину. Тому варто бути готовим будь-який день, незалежно від того, чи це 9 травня, чи це 7 травня. Зараз багато довкола цих дат іде дискусії. Варто пильнувати та пам'ятати, що з ким ми маємо справу все ж. Пане Ілля, можна розглядати таку версію, що, можливо, ворог зараз не вдається до масової ракетної атаки по всій території України, тому що він зосередився на певних регіонах і, в принципі, буде більше застосовувати ракети саме цих регіонів? Я зараз про північ, про схід.
Ну, в тому числі ми бачимо, що зараз основною ціллю він протягом кількох останніх місяців вибрав нашу енергетику. Він активно намагається знищити абсолютно всі можливі генеруючі наші спроможності, зберігаючі спроможності, які могли би постачати там як електроенергію, так газу сховища намагається бити. Тому, звичайно, що основна ціль – це унеможливлення, скажімо так, нормального життя для нашого мирного населення, дестабілізація суспільно-політичної обстановки. Ворог не може проводити серйозних наступальних дій на фронті, безпосередньо на лінії зіткнення. Тому вдається до терору саме мирного населення, примушення нас до покори, так, та різного типу послаблення нашого спротиву. Зокрема, от саме через такі внутрішні тилові атаки, до яких він вдається зараз майже кожного дня. Ви колись говорили, що у ворога залишається можливість виготовляти ракети так для удару по Україні. І от сьогодні є інформація про те, що вперше Росія скинула на Харківську область перероблену надпотужну авіабомбу ФАБ-1500. Можете прояснити за ситуацію, що це за бомба, вона чимось модернізована і взагалі, ну, і який радіус її застосування і звідки можуть атакувати ворог саме цієї авіабомби? Тому що я так розумію, що це ж не вся територія України однозначно. Ну, наразі у нас ще немає такої інформації, що це була саме 1,5-тонна керована авіаційна бомба. Вони використовують дещо легші аналоги, 500-кілограмові, 250-кілограмові. Ми маємо розуміти, що чим важче ця бомба, тим менша відстань, яку вона може подолати. Тому зараз нам необхідно встановити, дочекатися офіційних результатів наших експертів, які встановлюють саме по уламкам, які це були засоби повітряного ураження. Лише потім ми будемо про це вже більш детальніше говорити, як саме це вдалося зробити. Якщо це правда. Але якщо 1500, це означає, що вона більш має руйнівну силу, я правильно розумію, пане Ілліє? І вона, очевидно, запускатися більше... Так, 1500 – це мається на увазі ударний еквівалент, який є, в них є різного типу бомби, але я не став би зараз ще раз таки роздувати паніку довкола цього, оскільки ми потребуємо уточненої інформації, чи насправді це була така саме бомба. Ні, я розумію, ми зараз не роздуваємо паніку, насправді, пана Ілія, просто хочеться розуміти її потужності, можливості, чи справді росіяни її виробляють, вона є в них на озброєнні, тобто, і це, очевидно, швидше прикордоння, я так розумію, тому що чим важче ви сказали, тим менше, якби, дистанція її польоту може бути. Так, абсолютно. Якщо вони використовують каби, наприклад, в нинішньому вигляді, там 500-кілограмові, то дистанція польоту приблизно 70-80 кілометрів від моменту пуску, а ми маємо пам'ятати, що вони наближаються до лінії фронту, точніше не наближаються, а ближче, ніж на 30 кілометрів, тобто дистанція їх досить обмежена, хоча, на жаль, зараз ми бачимо, що якщо раніше вони прилітали по околицям Харківщини, так, то зараз уже навіть долітають і до самого центра міста. Тому, звісно, що загрозу вони несуть. Ну, якщо 500-кілограмовий кап може з легкістю скласти панельний будинок 9-поверховий, так, або, наприклад, якусь стареньку хрущовку, то, звісно, що це досить небезпечна зброя. І єдиний варіант, як тут врятуватися, це просто евакуюватися, аби не наражати себе на небезпеку, тому що найефективніший спосіб боротьби, як ми вже неодноразово зазначали, це боротьба з носіями. Допоки ми не зможемо відлякати їх авіацію на відстань, яка не дозволятиме їм скидати авіаційні бомби, вони будуть продовжувати наносити ці удари керованими авіаційними бомбами. Як багато таких авіабомб, такої тонажності може бути у росіян? І вони давно її налагодили виробництво, пане Ілліє? Ну, ці бомби у них є вже досить давно. Звичайно, що в Росії, як у колишньої країни, члени Радянського Союзу, залишилось досить багато у спадок від СССР ще, так, цих бомб. Звісно, що запас певний зберігається, однак про це більше скажуть наші колеги з розвідки, оскільки ми не володіємо достеменною інформацією. Звісно, що є в них ці бомби, і звісно, що є спроможності, потужності для їх виготовлення, однак скільки саме вони можуть їх виготовляти, де вони їх зберігають, скільки їх залишається, ця інформація потребує додаткового вивчення. Почула. Спасибі вам величезне за включення і за інформацію. Ну, а глядачам нагадаю, що це був Ілля Євлаш, речник командування повітряних сил України.